У березні Мукачево втратило почесного громадянина міста, народного художника України, скульптора Івана Васильовича Бровді. 2 червня йому виповнилося б 85. З нагоди дня народження митця його доньки організували благодійну лотерею. Він дуже мріє про цю виставку ще до смерті. Помер він раптово для нас, і я мусила продовжити і зробити те, що він хотів. Я просто сказала так тату, я сказала на його могилі, що я зроблю цю твою виставку. Іван Бровді зробив чималий внесок у культурний розвиток. Його скульптури прикрашають Мукачево, а картини стали справжнім мистецьким надбанням. Був дуже людина добра, дуже людина талановита, дуже людина така, що мала багато друзів, знайомих і багато шанувальників. Були виставки за кордоном і виставки по всій Україні. Кожен з присутніх міг долучитися до благодійної справи, придбавши квиток, ціна якого становила всього 200 гривень, кількість білетів – 100. На розіграші було виставлено картина-полотно «Олія зима». Ми виклали його роботу і ще 2 чи 3 тижні назад, точно пам'ятаю, на розіграш у Фейсбуці. Люди купляли номерки, кошти будуть передаватися волонтерну підтримку ЗСУ. І сьогодні буде такий один щасливчик, котрий забере його роботу додому. У нас не було за мету іменно продаж роботи, бо я їх продам і без цього. Ми хотіли допомогти ЗСУ. Кошти, виручені з продажу, передадуть волонтерам, які скерують їх в подальшому на підтримку Збройних сил України. Надзвичайно приємно мені бути тут присутній на запрошення родини Івана Васильовича Бровді, знаного корифея України, відомого у всьому світі. І тематика цього заходу, виставки «Життя продовжується». Іван Васильович при життю, уже будучи хворим, мріяв про таку виставку. Родина вирішила частину коштів, виручених із продажі його мистецьких робіт, передати на ЗСУ. Надзвичайно зворушливо, і це надихає. Я думаю, Україна переможе на всіх фронтах. Серед запрошених гостей – друзі та колеги Івана Васильовича, а також всі ті, хто прийшов вшанувати пам'ять видатного художника. Для мене велика честь прийти на такий захід, на цю прекрасну виставку. Ну і крім того, долучитися до того, щоб до нашої перемоги, тому що дійсно зараз такий складний час, і всі ми митці теж чекаємо з того моменту, коли наступить якийсь перелом, наступить наша перемога. І ми стараємося якось і мистецтвом, і якимось волонтерськими справами долучатися до цієї події. Митці підтримують військо на культурному фронті. І ми разом наближаємо нашу перемогу. Загалом родина Бровді передала волонтерам 10 000 гривень.